долина покрилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Matrículas 986258470. It looks like a girl. Yes, it looks like a boy. Le pouvoir des plantes. Le podcast Arcopharma qui décrypte les bienfaits des plantes revient avec de nouveaux épisodes. Découvrez de nouvelles plantes, celles qui sont adaptées à vos besoins, ainsi que des témoignages inspirants. Le pouvoir des plantes avec Aurélie Canzoneri, naturopathe certifiée, à écouter sur chérifm.fr et toutes les plateformes d'écoute. Pour votre santé, limitez les aliments gras, salés, sucrés. На Хіт-ФМ. Королівський смак. Якість королівська та ціна народна. Давайте поговоримо про погоду на завтра. Це п'ятниця, 17 листопада. Прогнозують нам синоптики. Дощитиме на заході країни, тут можливі зливи і місцями. День на заході плюс 8 покажуть термометри, на півночі до плюс 6, а отут це... У Києві та області буде прохолодніше, ніж сьогодні, набагато, вже прям 0 зранку. Очікується ввечері теж 0, покажуть термометри, а в день 2-3 тепла. Нині у столиці хмарна погода, подекуд є дрібненькі дощики, на термометрах плюс 3. Реклама. Торгова марка «Королівський смак» пошириться можливістю працювати поряд з найкращим у світі народом. І попри всі складнощі, продовжує виготовляти якісну продукцію з непохитною вірою у нашу перемогу. «Королівський смак» тут. З любов'ю. Для України. Для кожного з вас. Тоже по одному за вибору, та ще був поранених. Музика та села довкола, поки що без електрики. Ich will lieben Deichmann. Wir sparen mit Kaufland. Jetzt erst recht. Domi bei Kaufland. You're listening to Radio Club Mix, the hit clubbing station.
на Україну з суботи пропоє. На вулицях та дорогах може нам у Львові з'явився екодім для безпритульних котів. В одному із парків його змайстрували волонтери. Сама конструкція нагадує вулика, дах прикрашають висаджені рослини. Деякі мешкають у парку вже випробували нову оселю. На цьому завершено наступний випуск за годину. Все буде Україна! Вже на око є зимовий дизель. Шпитар, cada bola, cada lance, cada dividida. І ganhar o jogo nos detalhes. Гривня з кожного літра полетить на кулемети, міномети і гранатомети для сил ТРО. Турбуйтесь про армію. Не Казика око. Деталі на око за око.око.лі. Реклама. Хіт FM. Хіт FM. Хіти та перемога. Хіт FM. 17:25 в Україні, і після невеличкої реклами продовжимо слухати тільки хіти, як зазвичай у нас тут виходить. А перед цим просто хочу нагадати про те, що наскільки вже... те, що вас може бути не видно в темряві, особливо якщо... King of my... Тут можуть вас не помітити. Не доводьте до біти, обов'язково не слія воді, в свою чергу, мають теж бути дуже пильними, уважними і стежити за тим, хто ж там є на переході. Ну і найголовніше переходити саме на переходах дороги. Ну, про найважливіше, сподіваюсь, ми в курсі всі, правда, будемо впроваджувати в своє життя. Ну і з вами тут я, Оля Громова, ще до 18-ї буде тут. Всім привіт! Реклама. I will find you so easily. Don't worry. Всім покривати консультантів у магазинах «Золотий вік» або на сайті «Золотий вік UA». Сміливі акценти, нові силуети, зміксуй. Дивуй у чорну п'ятницю. Коли думати останній ривок, коли перехоплює подих, скуштуй холс, зроби вдих і видих. Відчуй впевненість на відстані подиху. Холс, дихай наповно, можна вічно дивитись. Відкривайте карту в листопаді, коли отримати ще кешбек за подиху. Кафе та ресторани продовжуються тижні. Райфайзен Лайф разом з Україною. Деталі на Raiffeisen.ua. Коли біля стискає спину, Аргет Бластер з лідокаїном. Віддих у спині. Шанон, інновації для здоров'я нації. Перед застосування обов'язково прошутитися, яке саме лікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. З вами знову говорить кактус. Так, той кактус, що ковиться, якщо потрогати. Але це радіо тут не потрібно. І не один день, а з 20 по 26 листопада. Тому все. У мене спазм. Чому? Цей постійний стрес. Саме лікування може бути впливом для вашого здоров'я. Гарячі
знижки на модівлю тривають. Одяг та аксесуари твоїх улюблених брендів зі знижкою до 50%. Купуй так, як любиш, онлайн або в мобільному додатку. Переходь на модівлю і купуй до 50% дешевше. Пропозиція стосується товарів на акції і діє з 13 до 18 листопада цього року. Коли горло болить, не хочеться ні пити, ні їсти. Тобі потрібно лісобактери. Болю в горлі та допомагає їх побороти. Якщо горло страждає, лісобакт допомагає. Саме лікування може бути шкідливим. Ніяк. Краще завантажуй додаток і купуй. Знижка діє з 1 по 30 листопада цього року. Деталі на подорожній. Верніться за світовими апаратами у програму «Тепер я чую». Стрес. Але він все одно нагадає про себе. Щоб справлятися зі стресом, спробуйте нову пасит. Лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування. Це я, твій новий телевізор Samsung, який ти скоро придбаєш з вигодою до 30% із 20 по 27 листопада. Адже в Samsung чорна п'ятниця. Майбутнє вже чекає. Дивіться Samsung. Окей. Samsung. Hit FM. Спонсор передачі «Новий рік, новий твіж» на Хіт ФМ – «Снотоки». Це «Новий рік». Водій автобуса. Шанс, де ти? Знову тягнешся в запорі, вивізи та реєструйся на сайті Радіо. We don't have a dress code. Управління військовими
відбувається саме завдяки цьому. You're listening to Radio Club Mix, the hit clubbing station. Українізації. Гетьман. Гетьман. Якість. The спорту себе підтримати щодня на Хіт FM. Спортивні новини у програмі «Спорт підтримує тебе». Партнер проєкту «Будь всередині гри». Too long.
все свои песни. Но скажи, чому лише тебе, но пою самі. 17.39 в Україні, я слухаю це як так, до речі, будучи. Думаю, що якщо ти робиш гучніше пісню вже декілька разів поспіль, то, напевно, це є хіт. Якщо у вас такі ж відчуття, коли ви слухаєте хітову дюжину, там 12 найпопулярніших треків, то студенти трошки гучніше десь робите, обов'язково проголосуйте за цей трек. Тому що це має велике значення, частіше будете чути в ефірі. А вже завтра о 18 годині Анечка Лісовська підбиватиме підсумки всього тижня. Тож хітова дюжина зовсім скоро. Реклама. Шит. Створений, щоб бути там, де інші не зможуть. Створений для тих, в кого приходив ДНК. Для місць, які важко знайти на карті. Для історій, в які ніхто не повірить. Шит. Єдиний. Справжній чип. І... Ще. Can you believe it? I'd be like, oh my god, no! I can't believe that! Send more photos! But can I believe that Caitlin is following the natural progression of life? Yeah, I can totally wrap my head around that. Listen.fm. Pence, what a sweet, sweet, sweet backup plan. Could that take it creepier? I mean, we have... У 30-річчя легендарного Kia Sportage. Шматочки вареної ковбаски. Листопада. Лопатка охолоджена за суперціною. Лише 139 гривень за кілограм. А картка метро в боті чи за стосунку. Швидко та безкоштовно. Деталі на metro.ua. Справа життя під охороною. А охорона і безпека – це ОІП. Водження, смаз-ліфтинг, лазерна шліфовка, епіляція, корекція фігури та лікування целюліту. Всі види ін'єкцій краси і багато іншого у новій косметології. 204-40-40. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.